Але ну, ви та молодь, яка сповнена креативними та інноваційними ідеями, це те, що викликає захоплення, це те, що рухає наше суспільство вперед. Власне, зараз до нашої студії завітали чарівні дівчата, юні особи, але які вже мають конкретні цілі, які вже знають, чого вони хочуть. Це студентки Полтавського університету економіки і торгівлі Оксана Феніч, Віра Горищук та Вікторія Блоха. Дівчата, доброго ранку. Доброго ранку. Хотілося б все ж таки почути від вас таку загальну інформацію, чим ви займаєтесь і чому захопилися цією діяльністю. Ви створюєте стартапи. Розкажіть для всіх, хто ще, можливо, не знає, хоча цю тему ми часто обговорюємо в наших ефірах, стартапи, інновації. Що це таке і чому ви цим захоплюєтесь? Хто нам розповість? Ну, давайте начну я. Я студентка третьего курса, спеціальність моя міжнародна економіка. Могу сказать то, что стартап – это что-то новое, которое способно тебя открыть как предпринимателя. Лично я помню, что свой первый стартап я создала, когда была на первом курсе. Он называется «Мини-гольф-клуб» в городе Полтава. Почему я создала этот проект? Потому что я считаю, что бизнес-план и проект в целом, он должен быть уникален. Он должен заинтересовать потребителя настолько, чтобы все хотели идти именно к тебе. А почему мини-гольф-клуб? Потому что при создании своего проекта я проанализировала весь рынок Украины и Полтавы и пришла к выводу, что нет ничего подобного, как мини-гольф-клуб. А поэтому уникальность моего клуба состоит в том, что ни в Полтаве, ни в Украине ничего подобного нет. И, соответственно, это заинтересует абсолютно всех, так как это новинка, это изюминка нашего города. Як ти вважаєш, Вікторія, чи буде попит серед жителів Полтави відвідувати твій міні-гольф-клуб? І взагалі, що він буде в себе включати, що там можна буде побачити, що зробити? Скажу так, що з цим проєктом я участвувала на різних конкурсах на протязі 3 років. Начнем с того, что первый конкурс мой был, это конкурс бизнес-проектов международного нашего центра, нашего университета. Там я заняла 2 место. Понятное дело, я на этом не остановилась. Я приняла участие в региональном конкурсе бизнес-стартапов. Там я заняла также 2 место. И также я каждый год принимала участие в конкурсе нашем городском, и там я также получила 2 премию. Стабильность. Ну, стабильность, знаете, стабильность – это хорошо. Но я также на этом не остановилась. Я решила, что Полтава – это хорошо, но нужно выходить более на высокий уровень. Так. И в прошлом году я ездила в Белоруссию, где представляла свой проект, уже доработанный, с помощью судей, которые мне помогли в полтавских конкурсах. И там мой проект занял премию «Лучший проект в сфере услуг». Скажу так, что такой опыт, который я получила, он очень полезен, потому что я как бы новичок в этом деле, я этим живу, но я не вижу это с предпринимательской точки зрения. А те судьи, которые мне давали наставления, говорили, в чем я не права, на что мне стоит обратить внимание, я, соответственно, прислушивалась. И дорабатываю его сейчас, потому что я понимаю, что это проект, в который вложила всю свою как жизнь, изюминку. Это моя изюминка. Я бы не хотела, знаете, просто так его запустить, и пусть он как будет работать, так и будет работать. Я хочу, чтобы он работал на прибыль. Зрозуміло. Все ж таки, ти працюєш над цим проектом, і якісь тенденції вже далі будуть. Конечно, конечно, работа. Втілюватись у життя. Да. Дівчата, поговоримо з вами. Віра, Вікторія, ви працюєте в парі, скажімо так. Коли у вас з'явилася перша ідея і що це за ідея? У нас з Вірою з'явилася ідея ще 2 роки тому. Ми вирішили з нею створити стартап-проєкт «Кафі and Bicycle Workshop». Це унікальний проєкт, який поєднує в собі здорове харчування та популяризацію велокультури. Тобто велокафе, так? Тобто велокафе. Ми з Вірою дослідили, що в Полтаві збільшується кількість велосипедистів та спостерігається мода на здорове харчування. Тому ми пропонуємо з Вірою відкрити унікальне кафе для Полтави – кафе здорового харчування. В цьому кафе також будуть унікальність цього проєкту,
є те, що в нас будуть надаватися послуги веломайстра, також буде доступний велопрокат, також буде велодрайв, і унікальним буде те, що в нашому кафе на літньому майданчику будуть розташовані спеціальні дерев'яні конструкції, де клієнт може під'їхати, зафіксувати своє переднє колесо велосипеда та насолоджуватися трапезою, не покидаючи свого велосипеда. Кожного року ми вдосконалюємо свій проект та зараз Віра розповість, де ми представляли свій проект і так, на яких конкурсах. На яких конкурсах? Так, це не запалило в нас іскру, а також ми шукаємо допомоги в експертів та інвесторів, які допоможуть нам реалізувати цей проект. І також ми неоднократно приймали участь в конкурсах. По-перше, ми їздили в Білорусі, в місто Гомель, приймали участь в конкурсі «Стартап-корпорація». Зайняли краще місце серед громадського харчування, в сфері громадського харчування, а також ми приймали участь, зайняли другу премію в конкурсі наукових робіт в Полтавській обласній раді. І також зайняли фінальну позицію в конкурсі стартап-проєктів при підтримці HUB-21. Угу. Мене цікаве все ж таки питання. Звісно, ви переповнені ідеями, ви рухаєтесь до того, щоб ці ідеї втілити у життя. Чи бачите ви якусь зацікавленість, наприклад, серед людей, серед інвесторів, які б могли допомогти вам? Чи є якісь кроки от конкретні до реалізації? Чи це поки що на рівні от такого допрацювання ідеї і так далі? Це більше поки що на рівні допрацювання, але коли ми приймали участь в конкурсі стартап-проєктів при підтримці HUB, нам вони допомогли в багато в чому, адже дали нам дуже багато корисних порад щодо розрахунків фінансового плану, щодо дослідження ринку. І це підштовхнуло нас до створення нових ідей та також до вдосконалення цього бізнес-проєкту. Про нові ідеї, до речі, ще ми обов'язково поговоримо з вами. Ви ще були усі разом, я так розумію, на тренінгу цікавому в місті Одеса. Розкажіть про це, що нового ви змогли там дізнатися і чи допомогло вам це у втіленні ваших ідей. Цей тренінг проходив в місті Одеса, його проводив Ігор Граф. Він надихнув нас на створення нових ідей. Також ми дізналися багато чого цікавого, корисного. Також ми навчилися ставити цілі та досягати їх, незважаючи на перешкоди. Адже ізюминкою цього тренінгу було те, що в перший день у нас було вогнеходіння, що дало нам натхнення. Що це таке вогнеходіння? Ходіння по углям. Нічого собі. Ви вперше це робили? Так, це перше. І не було страшно? Головне і ціле вогнеходіння було те, що ти в душі переборюєш страх перед вогнем. Тобто в майбутньому, коли будуть певні перешкоди в бізнесі або по життю, ти будеш мати на меті те, що все можливо, ти з цим справишся і будеш мати успіх. Нічого собі. Ціла психологія і філософія в цьому є. Дійсно, загартовувати свою цілеспрямованість, і у вас це поки що виходить, тому що ви прагнете до своєї цілі. Все ж таки розкажіть про ту ідею, яка з'явилася після тренінгу в Одесі, так? Так. Розкажіть. Як тільки ми повернулися з Одеси, ми разом з Вірою створили наш маленький бізнес, таку креативну ідею. Ми створюємо подарункові набори з оріхів та сухофруктів, пакуємо їх в гарну коробочку та реалізуємо через соціальну мережу Instagram. Ви можете нас знайти за акаунтом EatMeBox. Будемо раді вас бачити і з радістю створимо для вас індивідуальний набір. Супер. А чому саме сухофрукти? Це ж, знову ж таки, мабуть, повернення до здорового способу життя, так, до цих тенденцій, так? Це вже є як далі продовження нашого того проєкту «Велокафе», адже також націлене на здорове харчування для спортсменів. І також це є гарним перекусом протягом дня. А хто є основним генератором креативних ідей? Там, як запакувати, як там оздобити ваші подарунки? Ну, сама ідея з'явилася у мене, але ми разом з Вірою створювали саму упаковочку, підбирали різні сухофрукти. У нас є великий асортимент горіхів та сухофруктів. Тобто, коли клієнт вибирає подарунковий набір, він може вибрати 4 позиції, які ми покладемо в цю коробочку.
Надзвичайно креативно. Запам'ятайте, шановні телеглядачі, цих чарівних дівчат. Дівчат, які сповнені ідеями. І ви ж не забувайте про свої проекти велокафе, так? Бажаємо успіху Вікторії в реалізації її проекту і також нових ідей, звісно. А студентки Полтавського університету економіки та торгівлі Оксана Феніч, Віра Горищук та Вікторія Блоха сьогодні розповідали нам про нові тенденції, інновації. До речі, це може слугувати прикладом абсолютно для усіх. Якщо ви чимось захоплюєтесь, якщо ви вважаєте, що нашому місту чогось не вистачає, або нашим жителям, можливо, ще якась ніша не зайнята, будь ласка, є всі шанси для того, щоб реалізувати себе. Дякуємо ще раз вам, дівчата, бажаємо успіху. Дякую вам.